І з того часу розпочалась між українцями і татарами мала не двістолітня війна. Все друге татарське лихоліття було гірше, ніж перше. Тоді татари наскочили, порізали, побили та й вернулися додому. А тепер така різанина була щороку. Щороку набігала татарська орда, грабувала, різала людей, палила села і верталася додому, набравши невольників, щоб на другий рік знову набігти і знову робити те саме. Недаремне не той час між українським людом склалася така пісня. Зажурилась Україна, що ніде прожити. Гей, витоптала орда кіньми маленькі діти. Ой, маленьких витоптала, великих забрала, назад руки постягала, під хана погнала. У другій пісні співається. Ой, в неділеньку рано пораненько, да й зібрав жінців та коваленко, да й усе жінці, да й одбірні, поробив їм серпи, да все золотігі. Ой, повів жінців на ярі долини, на ярі долини, на яру пшеницю. Ой, жніти, жінчики, обжинайтеся, і на чорну хмару озирайтеся, а я піду додому пообідаю, жінку та дитячок та й одвідаю. Ох, жнуть жінці, розжинаються, на чорну хмару озираються. Ой, то ж не хмара, то ж орда йде, а Коваленка та передок веде. В'язали руки та сирицею, а залили очі та живицею, а скували ніжки та скрипицею. Ой, повій вітреньку та співніченьки, та розкуй мої до руки та ніженьки. Ох, повій вітреньку з-під темної ночі, да на мої ж на карі очі. Не можна було тоді людям удержатись на Україні. Не можна було хліб робити, бо не знав чоловік, чи збере він те, що посіє. Не знав навіть, чи буде він завтра живий. Несподівано набігали татари, палили села, а людей, як не вбивали зараз, то брали з собою в Крим, а там продавали туркам у неволю. Або зіставляли в себе для тяжкої роботи. Через те, що татари не їздили несподівано, трудно було людям від них ховатися, але усе ж таки можна. Щоб постерегти татарський наїзд, перед селами висипали могили, а на їх завсігди стояла сторожа. Тільки покажуться татари, вона мала дати звістку. А то посилали далеко у степчати, що в селі то їздили з місця на місце, пільнуючи татар. І коли де побачать, так дають, бувало, звістку селянам, щоб вони або ставали до оборони, або ховалися. Тоді люди покидали села і ховалися по лісах, або навіть і в воді. Кажуть, що там вони дихали через очеретину. Протоптала татарва на Україну багато шляхів, а з них на значніших було три – з правого боку Дніпра. З цими шляхами татари найбільше не їздили. Перший шлях ішов попри Черкаси, Корсунь, Київ, прямуючи до Львова, і звався Чорним. Другий – від Очакова, попри Бар, теж до Львова. Цей шлях звався Кучманським або Кучманом. Третій шлях теж до Львова, поза Дністром, і звався Волоським або Пакутським. З лівого боку Дніпра був один шлях, що звався Муравським. Набігали татари ріжно, іноді вдень, іноді вночі. І коли сторожа не поспіє дати знати в село, що йдуть татари, так тоді, бувало, із села вже ніхто не втече. Усіх людей, і великих, і малих, брали вони і ділили поміж себе. Добро так само,
а село запалювали, то після такого наїзду тільки погорілих стовпах можна було пізнати, де було село. Що терпіла Україна від тих наїздів, можна довідатися з того, що як напали на Україну 1575 року, так вивели людей до Криму більш як 55 тисяч, 40 тисяч коней, 500 тисяч усякої худоби і безліку отари. Що татари робили з бранцями, можна довідатися з слів одного певного чоловіка. Він каже, що старих або немічних, що за їх не можна було багато взяти, бо вони не здатні до праці. Віддавали татари, мов тих зайців, собакам, парубкам, а ті вчаться на них вояцького діла і б'ють їх камнем або кидають у море, або вбивають яким-небудь іншим способом. На тих нещасних невільниках вчилися татарські хлопці стріляти з лука. А ті невільники, що продавалися, повинні пробути 6 років у неволі, а після того вони ставали від пана вільні, але не мали волі йти куди-небудь з Криму. Котрі з невільників душі, тим клали на лобі чи на щоках п'ятно, і вони зв'язані або сковані, мусили мучитись один на роботі, а вночі по тюрмах та льохах. А давали їсти їм трохи здохлятини з черв'яками, такої, що навіть собака її не їла б. А вели бранців у Крим ось яким способом. Їх гнали, обступивши верховими і підганяючи нагайками, значили п'ятном розпеченим у вогні по тих місцях на тілі, де й в худоби. Найздатніша здобич у татар були дівчата, а найбільше гарні. Про те, як вони вели дівчат, у пісні співається так. Коли турки воювали, білу чілядь забирали, і в нашої попадоньки взяли вони 3 дівоньки. Одну взяли попри коні на ремені, другу взяли попри возі на мотузі, третю взяли в чорній мажі. Що й взяли попри коні на ремені, то та плаче, ой, Боже мій, коса моя жовтенька, не мати тя розчісує, возник бічим розтріпує. Що й взяли попри возі на мотузі, то та кричить, ой, Боже мій, ножки мої біленькі, не мати вас умиває, пісок пальці роз'їдає. Кривця пучки заливає, що й взяли в чорній мажі, то та плаче, то та кричить. Ой, Боже мій, очка мої чорненькі, стільки країв проходили, а білий світ не виділи. Вже було сказано, що татари продавали своїх бранок і бранців у турецьку неволю, або давали турецькому султанові дань бранцями. Як це було року 1563-го, коли кримський хан узявся відіслати султанові 20 тисяч невільників. Ці бранці мали робити у турків на галерах, таких суднах, що їх турки звали каторгами. Галера була великий, низький, двощогловий байдак, і плила вона по воді і вітрилами, і веслами. Тими веслами й грибли невільники. На галерах було 24 або 26 лавок, а на них сиділо по 5 або по 6 чоловіка на кожній. Ліві лавки ділилися від правих проходом, а по 7 проходові ходив галерний доглядач з батогом у руці і підганяв ним невільників, щоб грибли. Спали і їли всі нещасні невільники по змінах, не сходячи ніколи ні з галери, ні з своїх лавок. Вони не мали ніякого спочинку навіть у свято. Гірка була та неволя, і невільники тільки дожидали того часу, щоб утекти або щоб їх хто викупив.
Такі невільники склали ось яку жалібну псальму або думу. У святу неділю несизі орли заклекотали, як то бідні невільники у тяжкій неволі заплакали. Угору руку підіймали, кайданами забрящали, Господа милосердного прохали та благали. Подай нам, Господи, з неба здрібен дощик, а знизу буйний вітер. Хоча й чи не стала на чорному морі бистра хвиля, хоча й чи не повиривала я корів з турецької каторги, та вжеся нам турецька басурманська каторга надоїла. Кайдани де залізо ноги повривала, біле тіло козацьке молодецьке коло жовтої кости пошмугляло. Баша турецький бусурманський, недовіра християнський, по ринку він походжає, він сам добре те зачуває. На слуги свої, на турки яничари зо зла гукає. Кажу я вам, турки яничари, добре ви дбайте. І з ряду до ряду захожайте, по три пучки тернини і червоної таволги набирайте, бідного невільника потричі в однім місці затинайте. То ті слуги, турки, яничари, добре дбали, і з ряду до ряду захаджали. По три пучки тернини червоної таволги руки набирали, потричі в однім місці бідного невольника затинали. Тіло біле козацьке молодецьке коло жовтої кості обривали, кров християнську не повинно проливали. Стали бідні невільники на собі кров християнську забачати, стали землю турецьку, віру басурманську клясти проклинати. Ти, земле турецька, віру бусурманська, ти, розлуко християнська, не одного ти розлучила з отцем, з матір'ю, або брата з сестрою, або мужа з вірною жоною. Визволь, Господи, всіх бідних невольників. З тяжкої неволі турецької, з каторги бусурманської, на тихі води, на ясні зорі, у край веселий, у мир хрещений, в городи християнські. Такі думи ще недавно співали кобзарі по всій Україні, а тепер хіба деякий знає кілька слів з них. Добре ще, що письменні люди років з 30 тому назад позаписували від старих кобзарів всі думи, а то можна було б сказати, що наші люди, мов які звіри, не пам'ятають, що діялося із їх батьками на їх землі.